Доброго ранку, брати і сестри! Моє бажання сьогодні поділитися з вами роздумами про те, що справжні радість і щастя не вбираються в матеріальні блага та розкоші цього світу. Еклесіаст, 6 розділ, 7 вірш, каже: «Людина трудиться весь час, щоб досхочу поїсти, та голод свій ніколи не вгамує». У книзі Еклесіаста Соломон описує свої дослідження. Щоб з'ясувати, що є добро для людей на землі під час обмеженого періоду їхнього життя. Чого ще може досягти той, хто успадкував престол? Лише того ж, що зробили й попередні правителі. Сказав я собі: нумо спробую пізнати радість. Віднайти, що є добро, але й це марнота. Вином я намагався звеселити тіло, та розум керувався мудрістю. Спиняв нерозважливість, доки не побачу, що саме йде шукати. Що дало б людині снагу прожити дні її життя? Під небесами. Я звершив величні справи, я звів будівлі, насадив виноградники для себе. Я нагромадив срібло і золото для себе, зібрав скарби царів та земель. Я оточив себе співаками і співачками, спізнав чоловічу насолоду. Не відмовляв собі ні в чому. Хоча б на що не кинув оком. Тішив серце всім, чого бажав. Душа раділа з усього, що я робив. Таку винагороду мав за працю. Тоді озирнувся на діла рук своїх, на все, заради чого працював. Я зрозумів, що все те було марним. Немов шукав я вітра в полі. Нічого не здобудеш путнього під сонцем. Наш Господь Ісус Христос відкрив те, що є благим для людей, сказавши такі слова: «Всі втомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє вчення і навчайтесь в мене, бо я лагідний, покірливий, і ви знайдете відпочинок душам своїм. Бо вчення, що я даю вам, легке, і тягар, що кладу на ваші плечі, неважкий». Справжня радість та щастя знаходяться у духовних цінностях, у нашому зв'язку з Богом. І це основа, на якій ми будуємо своє життя та ділимося цінностями з оточуючими.